Цього тижня Верховна Рада визначилася із датою проведення місцевих виборів. Вони відбудуться 25 жовтня 2020 року. Ймовірні кандидати вже почали політичні баталії. Об'єктом уваги став ремонт дороги на вулиці Харківській. Подробиці вже готова розповісти моя колега. Наприкінці квітня розпочали ремонт автошляху по вулиці Харківській в рамках програми президента «Велике будівництво». Цього тижня у мережі з'явилося відео народної депутатки Тетяни Рябухи, де вона загострює увагу на тому, що цей ремонт – заслуга виключно народних обранців від Сум та президента України. Чи має відношення місцева влада до масштабної реконструкції? Ні. Кошти – державні. Ідея Володимира Зеленського. Ремонт вулиці Харківська – ініціатива народних депутатів від Сум. Я щиро дякую міському голові за його небайдужість, але впевнена, що питання інспекції потребують і інші об'єкти. Молодіжний центр «Романтика». Варто зазначити, що за інформацією РБК «Україна», саме її кандидатуру хочуть висунути на вибори міського голови Сум. Уже наступного дня після звернення народної депутатки у соцмережах з'явилося відео і Володимира Лободіна, у якому він стверджує, що насправді за ремонт Харківської необхідно дякувати платникам податків. Оця вся показова театральна вистава, яка була на протязі останніх 3,5 місяців в виконанні пана міського голови і вчорашня пані народного депутата, вона є обурлива, вона не є чесна і справедлива. Оскільки ці кошти, це кошти, так, дійсно державного бюджету, але це кошти платників податків. Очевидно, всі бажають почути реакцію міського голови, але оскільки зараз він у відпустці, прес-служба пообіцяла, що свою позицію очільник міста озвучить наступного тижня. До слова, перший етап робіт підрядники і міська влада обіцяли завершити до Дня Конституції, а саме ділянку від Харківського мосту до повороту на проспект Михайла Лушпи. Втім, ці роботи не завершені й досі. Марина Пономаренко, Антон Триношко, Людмила Барліт. Новини СТС.